Доброго ранку. Час прокидатися, бадьоритися та дізнаватися інформацію від програми «Ранок на ЮА Черкаси». Сьогодні будемо говорити про Міжнародний день дитячої книги та Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Також повідомляємо актуальну інформацію. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 22 годину 1 квітня в Україні 794 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 20 летальних, а 13 пацієнтів одужало. На Черкащині 53 випадки. Також нагадуємо вам ставитися серйозно до карантинних заходів у своєму місті, дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, піклуватися про близьких та бути відповідальними. А от Міністерство охорони здоров'я розмістило на своїх сторінках у соцмережах рекомендації щодо носіння маски. Отож, як правильно користуватися медичною маскою? Перш ніж надягти маску, обробити потрібно руки антисептиком або ж ретельно помити. Я роблю це так. Розтираємо. Також потрібно наступне, що взяти маску, прикрити рот і ніс маскою, щоб вона щільно прилягала. Не торкатися маски. І якщо хочете торкнутися саме, то руки також обов'язково потрібно обробити антисептиком. Якщо ж вона стала вологою, негайно її замінити та одягти нову. Також не можна повторно використовувати маску. А отже, як правильно її зняти? Обережно потрібно зняти ззаду, не торкаючись її основної частини. Негайно виконати у закритий контейнер, ретельно обробити також руки антисептиком або ж їх добряче помити. Дотримуйтеся цих правил та будете здорові, і сподіваємося, що ці поради дійсно стануть вам у нагоді. Далі ж пропонуємо переглянути, чим запам'ятався цей день в історії. Квітня – Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Також Міжнародний день дитячої книги та День примирення. Цей день запам'ятався такими подіями. У 1513-му іспанський дослідник Хуан Понсе де Леон висадився на узбережжі Флориди та оголосив півострів власністю Іспанії. 1722-й. У Петербурзі видано царський указ про ліквідацію гетьманства й утворення Малоросійської колегії – органу врядування лівобережною Україною. 2004 року 7 країн Східної Європи – Болгарія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина, Словенія та Естонія – приєдналися до НАТО. Цього дня народилися 1805-й Ганс Крістіан Андерсен, данський письменник-казкар. 1834-й Фредерік Бартольді, французький скульптор, автор статуї «Свобода». 1840-й – Еміль Золя, французький письменник і публіцист. 1891-й – Маркс Ернст, франко-німецький художник-скульптор, один з основоположників сюрреалізму. 1926-й – Джек Бребен, триразовий чемпіон Формули-1. 1927-й – Ференц Пушкаш, угорський футболіст. За православним календарем 2 квітня День Ангела відзначають – Олександра, Анатолія, Віктор, Іссаріон, Герман, Ефимія, Ефросина, Іван, Клавдія, Максим, Марія, Матрона, Мирон, Микита, Радіон, Парасковія, Світлана, Севастіан, Сергій, Феодосія, Юліанія, Юлія та Ульяна. Доброго ранку. Ось такі події сьогодні маємо. Також нагадую, що 2 квітня проводять День примирення. Виявилося, що після сімейних скандалів у людей можуть розвиватися хронічні хворобливі стани. Ті, хто страждає від хронічного болю, стикаються із загостренням симптомів після того, як опиняються у сварці, пише сайт Радіо Максимум. Американські науковці провели дослідження за участю 300 осіб, які мають чоловіка або дружину, а також
страждають від діабету та артриту. Виявилося, що одна сварка може погіршити стан таких людей, як пише сайт Радіо Максимум. Добровольці протягом 24 днів вели щоденники, у яких розповідали про свої емоції, думки, важкість симптомів та взаємини з коханою людиною. Виявилося, що лише одна сварка можна серйозно погіршити ваш стан, і, що цікаво, особи із хронічними розладами мали болючіші симптоми через погіршення стосунків у шлюбі або ж просто у родині. Також вплив емоційного зв'язку на фізичне самопочуття є чимале, тому не варто забувати, що взаєморозуміння та любов є важливим у подружньому житті, вказано на сайті Радіо Максим. А от заняття спортом впливають позитивно на наше життя і максимально підвищують рівень енергії і сил. Саме під час занять спортом не треба думати про неприємності на роботі, сварки, наприклад, навіть домашній побут, нехай все відійде на другий план. Тож далі пропонуємо долучитися до нашої ранкової руханки разом з Максимом Довженком. Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо серію дівчачих зарядок, ранкових зарядок. І традиційно в цьому нам допомагає наш тренер Максим Довженко. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, що сьогодні ми будемо робити? У нас є такі амортизатори, м'ячик. І м'яч, медбол, він там з якимось навантаженням. Да? Люблю дівчачі зарядки, просто це гарно і корисно. І для здоров'я жінок і чоловіків. І для тих, хто робить, і для тих, хто дивиться. Дивіться, гарний контент. Ми використовуємо амортизатор для, по-перше, навчання присідання, так? І активізації ще м'язів, які будуть відповідати за те, щоб ми цей амортизатор розтягували. М'яч – це додаткове навантаження, і плюс він допомагає правильно тримати руки, розподіляти вагу тіла. І амортизатор у нас має бути трішки вище коліна. Так, абсолютно вірно. Ми одягаємо його так, щоб не чіпати надколінник, тому що надколінник достатньо така структура ніжна, не потрібно на нього нічого одягати. Ми одягаємо амортизатор прямо на надколінник. І так, почнемо ми з того, що почнемо присідати з амортизатором. І ми будемо це робити не швидко. М'яч тримаємо біля грудей, лікті виводимо вперед. Це нам потрібно для чого? Щоб опустити лопатки вниз, відкрити шию. На вдих ми присідаємо, коліна розводимо в сторони, п'яточки залишаємо на місці. На видих піднімаємось і виконуємо 10 повторів. Вдих, видих, п'ятки на місці, таз назад. Як наче ми сідаємо на стілець, який знаходиться десь там позаду. Окей. Не поспішаючи. Якщо нам легко, ми можемо ще з вами використовувати різні модифікації цієї вправи. Наприклад, на вдих виводити м'яч вперед. Це дасть додаткове навантаження на спину і на сідницю. Або так само на вставанні виводити м'яч над собою. Присісти, присісти і виштовхнути його. Присісти і виштовхнути. Тобто ви можете варіювати? Можемо варіювати різну роботу з правами. Окей, чудово. М'яч зараз покладемо і попрацюємо ще з амортизатором далі. Упор на ліву ногу, а праву поставимо на носочок. Він нам дасть змогу ще попрацювати над сідницями. На видих ми виконуємо відведення ноги. Треба максимально ногу. Як тобі буде зручно, але ну, дивіться, так працюємо, щоб не нахилятися на свою ногу. Ми працюємо з кульшовим суглобом своєї правої ноги тепер. Да? Відчуваєте, що м'язи працюють, а ліва у нас стабілізуюча. Нога. Тепер міняємо ногу і поїхали. Я буду боком показувати, що ми тримаємо. Невеличкий нахил вперед. Обидва коліна трішки зігнуті. Можна робити, наприклад, невеличкі пружинки вгорі. Раз, два, три і вниз. Раз, два, три. Як там сідниці? Прекрасно. Щось працює? Чим ширша посмішка у дівчини на вправі, значить сідниці працюють більше. Чудово. Так само ці всі вправи можна робити підходами. Але так як навантаження невелике, можна робити одна за одною, одна за одною, одна за одною. Тепер більш складна вправа. Піднімаємо ногу в правому коліні. Руки ставимо маршові такі. Так. І тепер ми будемо правою ногою крокувати назад, робити випад. І вставати знову. Вдих, видих. Вдих, видих. Амплітуда обмеження, щоб амортизатор з вас не зіскакував. Вдих,
Видих. Або залишити ногу позаду, поставити руки вперед і поприсідати двома ногами. Раз, два. Коліна розставляємо в сторону. Для того він нам і потрібен. Так. Для того, щоб утримати коліна і не було скручувань. Чудово. Так, 10 разів ми 10 таку вправу робимо. 10 разів кожна нога в 3 підходи. Чудово. Є. Тепер з амортизатором ми зробимо роботу в парті. Йдемо на килим. Я покажу, як це на боці. Лягаємо на бік. Сідаємо на свою ногу і випрямляємо другу ногу. Ось так. Рука на пояс. Опорна рука на пояс. Ця вперед. Тепер має завдання підняти таз і відвести ногу. Спробуємо зробити це разом. Піднімаємо ногу з тазу. Раз. І. Два. І невисоко на кількість повторів. 15-20 повторів підходів. Добре. Чудово. І робота з сідницями можна зробити упор на коліна і лікті. Вирівняти спину. Постав ногу на п'ятку. Нога на ногу. Стопа на стопу. О, і ця стопа в тебе буде йти вгору. Раз. І два, вирівняй спинку, і буде красиво спинку. Три, з ліктів, красиво, з ліктів, на ліктях. Є, давай. Видих, класно, класно, п'яткою вгору. Зараз гарно робиш. Видих, вдих, видих, вдих. Роби тройки. Три, два, один, повернули. Давай ще. Три, два, один, повернули. І ще. Три, два, один. Супер! Піднімаємось. Знімаємо амортизатор. Так, де можна взяти такий амортизатор? Можна йому власноруч зробити? Ні, краще в будь-якої крамниці купити набір. Їх можна купити з різним обтяженням. Повибирайте, де вам зручно і можете зробити це. Це амортизатори для ніг, а також є амортизатори для рук, які допомагають робити різні відведення, працювати з м'язами рук. Ну, це вже в наступній передачі я вам покажу. Ага, прекрасно. Ну що, чекаємо наступну програму, і ми будемо продовжувати серію дівчачих зарядок, тож залишайтеся з нами. Доброго ранку! Продукти, які ви їсте, мають великий вплив на вашу імунну систему на краще або на гірше. Якщо ви їсте страви із занадто високим вмістом рафінованого борошна, жиру та цукру, імунна система слабшає і пропускає віруси та бактерії, пише сайт «Моє здоров'я». Одна столова ложка меду на день неймовірно корисна для імунної системи. Мед є натуральним антиоксидантом, антибактеріальним та антимікробним агентом, що допомагає захистити ваше тіло від вірусів, бактерій та грибків. Смаколик також покращує систему травлення через лікування кислотного рефлюксу. Мед допомагає заспокоїти біль у горлі, регулювання цукру в крові і лікування навіть кашлю та застуди. Як пише сайт «Моє здоров'я», наповнені фолієвою кислотою фрукти та овочі покращують функціонування імунної системи. А от дефіцит її знижує секрецію необхідної кількості антитіл, які можуть боротися з інфекціями. Вітамін А, наприклад, який знаходиться у моркві, солодкій картоплі, овочах, які мають тимні зелені листочки, дозволяє лейкоцитам ефективніше боротися з інфекціями. Вітамін С у цитрусових, солодкому перці, папаї та брокколі покращує поглинання заліза з рослинних продуктів харчування, покращуючи імунітет. Вітамін Е у горіхах та зеленій репі можуть боротися проти грипу та інфекцій верхніх самодихальних шляхів. Регулярне споживання риби – це один з найкращих натуральних природних засобів зміцнення імунітету. Риба також є прекрасним джерелом кислот омега-3 і цинку, а от цинк допомагає будувати і відновлювати клітини. Також жирні кислоти омега-3 є природним антиоксидантом і мають протизапальні властивості, як пише сайт «Моє здоров'я». От дефіцит вітаміну В6 негативно впливає на різні аспекти імунної системи, наприклад, на здатність лімфоцитів дозрівати і перетворюватися на різні види Т і Б клітини. Куркума, яка містить вітамін В6 і такі мінерали, як калій, марганець та залізо, є важливими для функціонування різних систем організму. Наприклад, у
куркумі є антиоксидант куркумін. Він покращує функціонування імунної системи, як зазначено на сайті «Моє здоров'я». Тож далі пропоную дізнатися, які саме продукти, які вітаміни використав Андрій Крижанівський у своїй ранковій страві. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні хочу пригадати досить такий давній цікавий рецепт. Найцікавіше те, що він дуже швидкий для приготування, особливо зранку. Ми будемо готувати сьогодні прісканці з яблуками. Для цієї страви нам треба взяти 250 грам борошна пшеничного, склянку або ж кислого молока, або ж кефіру, одне яйце, соди пів чайної ложки, краще використовувати не соду, а розпушувач для тіста. Розпушувача можна брати одну чайну ложку. Ну і, безперечно, яблуко. З чого ми почнемо приготування? З того, що ми підготуємо рідку частину, в якій будемо розчинювати сіль та цукор. Це ще два компоненти, які нам треба також сюди буде додавати. Солі будемо брати пів чайної ложки, а цукру за смаком від 1 столової ложки до 2 столових ложок. Беремо миску, в якій ми будемо готувати масу тісто для прісканців. В цю миску випускаємо яйце, вливаємо сюди кефір або ж кисле молоко. Все це старанно розмішуємо, додаємо також сіль та цукор і ще раз перемішуємо. Після того, як ми все це розмішаємо, дамо цій масці постояти 10-15 хвилин. За цей час і цукор розчиниться, і сіль. А поки маса буде настоюватися, ми почистимо яблуко. Яблуко будемо натирати на крупну тертку і потім будемо додавати його до рідкої частини. Тепер ми можемо вже розігріти сковорідку з олією, на якій ми будемо смажити прісканці, і повністю замішувати тісто для прісканців. Для того, щоб уже завершити приготування цього тіста, ми повинні борошно разом із содою просіяти і замісити однорідне тісто. Замішувати будемо ложкою, оскільки ми потім цією ложкою масу будемо викладати на олію і смажити з обох боків. Вимішувати тісто будемо старанно, для того, щоб не було грудочок і щоб воно було пухкеньке. Можна його навіть злегка збити. Тісто таке готуємо ми досить швидко, його не можна довго тримати. Чому? Тому що розпушувач і особливо сода будуть втрачати свої властивості в кислому середовищі. От у нас тут якраз кефір. Тобто тісто потім, якщо воно постоє певний час, воно вже не буде таке пухке в процесі смаження. Тому одразу ж будемо використовувати його. Тепер відділяємо невеличку частину тіста і викладаємо на розігріту олію. Смажимо на середньому вогні, для того, щоб тісто гарно просмажилося всередині і ні в якому випадку не було сирим. Ми, відповідно, смажимо з обох боків. Готові прісканці ми можемо подавати як гарячими, так і холодними. Ну, оскільки вони солодкі, то до них ми можемо подавати сметану, мед, варення, ну а також згущене молоко. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, до побачення. Доброго ранку, дякуємо Андрію Крижанівському за сніданок. Я продовжую розповідати вам інформацію, як вже говорила на початку 2 квітня, Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Як пише сайт «Українська правда», аутизм – це таке порушення розвитку, при якому відрізняється труднощі формування соціальних контактів із зовнішнім світом і іншою людиною, і позначає цілий комплекс психічних і поведінкових розладів. Існує кілька версій виникнення цієї хвороби, але жодна
жодна з них ще не підтверджена. Частота поширення аутизму в світі коливається від 40 до 45 випадків на 10 тисяч новонароджених. Симптоми аутизму можна виявити вже в перші місяці життя дитини. У аутичних дітей порушується комплекс пожвавлення, характерний для немовлят, які нормально розвиваються. Така дитина слабо реагує на світло або на звук пряскальця. Набагато пізніше своїх однолітків вона починає впізнавати матір, але навіть упізнавши її, вона не тягнеться до неї, не посміхається та не реагує на її погляд. Для неї характерний нерухомий погляд крізь ретину, вона не відгукується на своє ім'я, як пише сайт «Українська правда». Аутизм не завжди супроводжується зниженням інтелекту. Аутисти можуть бути обдарованими і проявляти успішність в окремих галузях, володіти абсолютним музичним слухом, відмінно грати в шахи, малювати або ж рахувати. У народі це захворювання іноді називають хворобою генії. Тож пропоную трішки згодом вже буду розповідати вам про цих геніїв детальніше, а поки що пропоную переглянути музичний кліп та погоду. За прогнозом черкаських синоптиків, у четвер 2 квітня температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 2 до 7 градусів тепла. У Черкасах вночі від 4 до 6 градусів морозу, вдень від 5 до 7 градусів тепла. Невелика хмарність, без опадів, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми, відносна вологість повітря залишиться низькою. За прогнозом синоптиків, другий весняний місяць починається холодною погодою. Практично вся територія України, зокрема й Черкащина, опинилась під впливом тилової частини масштабного північного циклону, який відходить на схід. За ним поширюється холодний антициклон. Завтра посилений північно-західний вітер продовжить знижувати температуру повітря. Сьогодні міжнародний день дитячої книги, тому детальніше про цю тему та дитячу зацікавленість у читанні саме на карантині поговоримо з нашою гостею, акторкою Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, поетесою та співачкою Анною Кириленко. Доброго ранку, вітаю вас, Анно. Доброго ранку. Найперше запитання. Ми знаємо, що минулого року ви започаткували театр-студію «Рапсодія». Зараз діти на карантині, але ж знаємо, що ви проводите онлайн-уроки. Тож, яке домашнє завдання виконують діти? Завдання полягає в тому, щоб навчитися якихось нових цікавих вправ. Ну, наприклад, ми такі робили завжди цікаві скоромовки, вивчали на уроках, на заняттях. А зараз я намагаюся якісь нові придумати їм і записую відео, а вони надсилають мені разом з батьками у відповідь свої відео. Тобто це дуже цікаво. І, наприклад, ще таке цікаве завдання було щось придумати або розповісти про свого улюбленого героя мультфільму. І от дітки мені надсилали свої відео про те, що це за герой, який цей герой і чому саме вони його люблять. Ну, дуже цікаво виходить. Наскільки їм подобаються такі завдання, можливо, навіть у такому форматі, що потрібно записувати відео, що звітувати про свою роботу, можливо, показувати вже свої акторські здібності, адже це відео, а не таке живе спілкування, скажімо. Дуже цікаво, в чому саме? В тому, що дитина, навіть коли вона намагається розповісти про свого улюбленого героя, вона одягає костюм. Тобто таке перевтілення, да, ніби це така основа театрального мистецтва. І от в цьому, мабуть, полягає і така унікальність цих завдань. І в першу чергу те, що батьки разом з дітками роблять ці відео. Тобто це така, ну, ніби спільна робота разом з ними. От я думаю, це вже такий, знаєте, ніби перший крок результату нашої
ще поки що маленької роботи в рапсодії. А от батьки, можливо, вам надсилали якісь ідеї щодо завдань? Можливо, навіть самі пропонували розробити якусь методику спілкування там чи завдань з їхніми дітьми? Поки що ні, але я їх десь 2 дні тому запитала. Тобто я адресувала їм ніби такий запит про те, щоб вони, якщо мають якісь ідеї, то вони надіслали мені в письмовій формі, наприклад. Але поки що не було, тільки виконують те, що я задала. Ми знаємо також, що ви написали книгу, а потім зробили таку театральну виставу за участю всіх малюків, з якими займаєтеся. Як змотивували їх тоді прочитати цю книгу і обрати для себе ті ролі, які їм ближче до душі? Після презентації книги в бібліотеці я прийшла на запрошення в школу 7 і прочитала разом з дітками цю книгу в їхньому класі. Це був 3-й А клас. І вони так захопилися тим, що потім захотіли придбати цю книгу, а вже потім школа мені запропонувала поставити таку ніби міні-постановку театралізовану. Скажу чесно, що особливо нічого я не робила для того, аби діти захотіли читати ту книжку. Тільки мій візит був і читання в ролях. От. Ну, дуже цікаво. От ви багато співпрацюєте із дітьми, різні завдання їм вигадуєте. А от на вашу думку, які книги варто прочитати кожному малюкові? Можливо, хто вміє самостійно, а хто ще не вміє, можливо, з батьками? От батькам, які поради можете дати, які книги варто придбати для їхніх дітей? Таня, зараз така можливість купувати книжки, ну просто якась масштабна і, як кажуть в музиці, мажорна. Да? Тобто є можливість купувати будь-яку книгу на свій розгляд. Але на що варто звернути увагу, це те, щоб батьки читали з дітками маленькими. Да? Тобто от вони привчили їх до читання, яким чином самі читали, і дитина це бачила. І, наприклад, на ніч або там серед дня знаходили час, щоб побути разом в читанні. Дуже корисним є читання в ролях, коли мама чи тато читає тих героїв в ролях. Тобто не просто сухий текст, так? Діти, вони ж дуже чітко запам'ятовують інтонацію. У нас чимало книжок, не скажу, що дуже багато, але чимало. Ми самі дуже любимо книжки. І от один із прикладів хочу показати вам. Дуже класна книга, якщо видно вам. «Мишачий дім» називається. На що я, наприклад, звертаю увагу, коли купую книжки? На ілюстрації. Да? Тому що Соломіці ще мало рочків, 2 і 3, наприклад, і для неї дуже важливо картинка. От. Тому варто звертати увагу на те, як намальована книга, які цікавості є там, в плані деталей, в малюнках. І це, окрім читання, ще й додає такого зорового навантаження, коли дитина запам'ятовує через образ. А можливо, обираєте ще не лише по картинках, а можливо, якусь тематику особливо для дітей. Можливо, щоб книга була з якимось повчальним або виховним змістом, або, можливо, ціленаправлено, от якусь тематику хочете, щоб дитина зараз вивчила і відклала так в своїй голові. Наприклад, ще теж дуже популярні книжки зараз є, але вони розраховані на трошки старшу вікову категорію. Це книжки Андрія Усачова. Я думаю, що батьки знаються на цих книжках, їх там декілька частин є. Одна з них, наприклад, знаменита «Собачка Сонь», де автор бере героя собачку, через неї ніби розповідає нам про цікаві якісь події, які з нею трапляються. Тут дуже багато, ну як ви сказали, повчальних чи якихось таких моментів, на які дитина звертає увагу через гру, знову ж таки, тому що собачка Соня – це такий головний герой цієї книжки, і дитина теж, ну, запам'ятовую через саме таку, ну, скажімо, істоту. Ось. А ще дуже цікавий є, ну, це наш український автор Василь Сухоблинський. Його знамениті оповідання, всім відома книжка «Гаряче сонце». Ось, я думаю, що це така книжка на віки. Я дуже пам'ятаю її з свого дитинства, і мене дійсно вражали ці короткі замальовки, скажімо, які несли, ну, настільки інформативний зміст, що її можна перечитувати від найменшого до найстаршого віку. Пригадайте, будь ласка, книгу, яку особисто ви читали і запам'ятали з вашого дитинства, і порівняйте, яка цікавість була читати тоді і яка цікавість читати у дітей тих, з якими ви співпрацюєте нині.
От я тільки що сказала, не дарма згадала цю книжку Василя Сухомлинського, тому що дуже цікава взагалі його, ну скажімо, філософія, так як він ставився до дітей, як він через групу з ними навчався, і як він створив школу свою, так виводив дітей навіть на вулицю, з ними займався, тобто такий, скажімо, ну якийсь геній свого часу, так. І мені дуже запам'яталося в дитинстві навіть деякі оповідання з цієї книжки, про яку я сказала. Наприклад, чому бабусині руки пахнуть хлібом, чи якісь такі речі. Знаєте, коли ти читаєш, от я зараз вже доросла людина, і пам'ятаю, що це мало на мене такий якийсь особливий зміст, чи ці оповідання несли. Тому я вже доросла сьогодні людина, пригадую свої емоції. Це дуже цінно. От скільки рекомендуєте в день, можливо, читати, скільки часу читати зі своєю дитиною? І який краще час обирати? Це день, це перед сном, чи, можливо, зранку? Чи є якийсь такий певний алгоритм? Не скажу, що, наприклад, кожного вечора ми читаємо щодня сьогодні. Але те, що ми читаємо щодня, це факт. Дуже цікаво, наприклад, як вона запам'ятовує навіть віршовану форму, коли ти читаєш віршик або в віршованій формі там якусь казочку, і останнє слово дитина вже сама промовляє. Тобто таким чином розвивається пам'ять. Те, що однозначно треба хоча б 10 хвилин, 15, так, таких корисних хвилин, як називають їх, батьківські хвилини, золоті хвилини, ось, то це на цьому треба приділяти увагу, це однозначно. Але дитина ніколи не буде читати тоді, коли вона не бачить, що в сім'ї, в школі читають батьки. Тобто не можна навчити дитину робити те, чого ти не робиш сам. Оце, мабуть, основне правило. У нас була така дуже цікава історія, коли ми були поверталися через Львів додому і зупинилися у Львові і зайшли в книгарню одну. Ну, тобто не купити книжок у Львові – це нереально, так? Тобто завжди хочеться там щось собі привезти. І Соломійка зайшла разом з нами і почала на дитячій, як це сказати, розкладочці обирати книжки якісь. І відкривала її ніби, ну так, ілюструвала читання. На що дуже здивувалася працівниця цієї книгарні і подарувала їй, просто такий жест зробила, подарувала маленьку книжечку. Супер. Дякую, пані Аню, вам за спілкування. Сподіваємося, що от ваші поради і ваш досвід стане у пригоді нашим телеглядачам. І дійсно, батьки зрозуміють, наскільки важливо, потрібно з дитиною починати читати, прививати її любов до книжки. І дійсно, будемо пам'ятати всі, що от любов до читання, воно починається з маличку. Дякуємо вам, що вийшли так зранку до нас на зв'язок і поділилися своїм досвідом. А далі хочемо продемонструвати вам ще декілька такої інформації і пригадати про різноманіття книг у Черкаській обласній бібліотеці для дітей. На жаль, зараз всі знаходяться на карантині, але ж трішки давайте зазирнемо і пригадаємо. А от вже після завершення всіх карантинних таких методик, вже всі підемо до книгарень. Тож дивимося. Ми знаходимося зараз у кімнаті казок. Тут у нас взагалі-то казки представлені українські наші казки. Казки сходів, казки народів Сходу, казки народів Європи. Але найбільша виставка, на якою ми, мабуть, дорожимо, тому що вона зроблена нещодавно, це виставка «Казколенд». Тут у нас представлені казки літературні. Найменші читачі у нас, мабуть, найвибагливіші і найулюбленіші, тому що вони, як завжди, оцінюють нашу роботу. Найперше, це, звичайно, ми готуємо для них книжкові виставки. Виставка у нас розкривається дуже широко, і майстерні руки нашої художниці Катерини Васильівни, звичайно, передають всі наші ідеї, вона втілює на папері і на коробках. Ведеться зошит незадоволеного попиту. Коли дитина приходить до бібліотеки і вона не знаходить тієї книжки, яка їй потрібна, записується ця назва книги в зошит. І тоді вже ми при комплектуванні фондів ми відслідковуємо, щоб цю книжку купити.
Для найменших тут є вибір, чим зайнятися. Адже різноманітні книги, іграшки, поробки так і заманюють завітати до зали читання. Для старших тут влаштовують справжні мозкові штурми, які допомагають краще ознайомлюватися з книгами та творчістю письменників. Останнім часом дуже часто беруть книги почитати для власного задоволення. Серед тих книг, які найбільше популярними є серед дітей, це сучасні пригоди, детективи, фантастика, фентезі. Таке полюбляють читати сучасні діти, зокрема підлітки, адже ця категорія така досить непроста, і читацькі смаки їхні відрізняються від школярів початкової школи. Ну, наприклад, серед останніх книг, які найбільш популярні серед наших читачів, це книги для підлітків Наталії Щерби, «Часодії», «Лунастри», для більш старших діток «Чароділ». Також книги Сергія Гридіна, де він піднімає проблеми життя підлітків, які раніше замовчувалися в літературі, а зараз діти мають змогу знайти відповіді потрібні на свої питання саме в цих книгах. Ви навіть можете уявити себе головними героями книги і пройти випробування відповідно до змісту книги. Або ж розгадати всі таємниці самостійно. Адже на будь-який смак своїх читачів працівники бібліотеки підготували різноманітні квести. Сподіваємося, що після завершення карантину ви відвідаєте разом з малюками бібліотеку і будете активніше долучати їх до читання. Ми продовжимо розповідати інформацію, як обіцяла на початку. Хочу розповісти про знаменитих вчених, у яких виявили аутизм, як пише сайт «Укрмедіа». Наприклад, Альберт Ейнштейн складно вступав в контакт з іншими людьми. Він погано вчився у школі, відчував труднощі у вираженні думок, і майбутній вчений не міг знайти роботу, оскільки не любив спілкуватися з людьми. Він не міг терпіти дотики людей. Як пише сайт «Укрмедіа», до відомих людей-аутистів відноситься й Моцарт. Йому, як і багатьом аутистам, була властива відсутність міміки, були стереотипні рухи руками і ногами. Він володів чутливим слухом і занадто різкий і гучний звук викликав у нього больові відчуття. У Моцарта часто змінювався настрій. Незважаючи на аутичний розлад, він став видатним композитором. Є відомості, що Чарльз Дарвін страждав аутизмом. Він любив проводити час на самоті з дитинства. Йому не подобалося спілкуватися з людьми. Він захоплювався писанням. Контакт з іншими він підтримував за допомогою писання. Його захоплення – це було колекціонування різних предметів, стереотипів, русі, характерні для Дарвіна. Але він був геніальною людиною і створив еволюційне вчення, якого дотримується досі. Також відомий режисер Стенлі Кубрик страждав аутичним розладом. У нього був синдром Аспергера. На знімальному майданчику він часто поводився грубо, а також зациклювався на дрібницях. Далі ж хочемо продемонструвати вам сюжет про навчання дітей із синдромом аутизму. Аня та Олена – дівчата-підлітки, які відрізняються від своїх однолітків особливою поведінкою, світосприйняттям та способом комунікації. На сьогодні дівчата можуть спілкуватися між собою, виконувати прості завдання, реагувати на розмову тих, хто є поруч. Але це маленькі кроки, яких могло би і не бути. Та завдяки тому, що є громадська організація «Ми просто інші», у батьків, які мають дітей з проблемами аутизму, є можливість допомогти їм адаптуватися до соціального життя.
Організація була створена у 2015 році за підтримки батьків дітей з аутизмом та іншими неврологічними захворюваннями. Ціль організації – розвиток системи допомоги таким діткам, їх соціалізації в суспільстві. Числиться 28 осіб. В групі одночасно може перебувати не більше 10 осіб, тому що це дуже складно. Дітки дуже різні. Це говорить про те, що діти мають один діагноз, але всі вони різні, як планети. Кожній дитині потрібен свій підхід, і займатися з такими дітками ми можемо по дві, по три особи, тому що у них дуже підвищена вибірковість до людей, які знаходяться поруч з ними. Когось не влаштовує ехолалія іншої людини, хтось сильно кричить, тобто вони самі собі формують своє суспільство, в якому вони люблять перебувати. Протягом дня вони займаються математикою. Вони пишуть, у них є трудове навчання, обов'язково малювання, соціальна адаптація та корекційні заняття. Для дітей з аутизмом важливо створити умови для їх розвитку, формувати ті самі навички, що й для інших дітей, привчати до самообслуговування, розвивати зорове, слухове, дотикове сприйняття. Дорослі повинні навчитися сприймати дітей з таким розладом і любити. Яка ж допомога надається дітям з аутизмом та батькам психологами? Вся робота направлена на те, щоб її адаптувати до певних умов навчання, розвивати її на тих можливостях, які вона може дати, да, щоб цей результат бачили, певний результат бачили і батьки, щоб для дитини це була не космічна задача, яку вона виконати не може. Тобто, орієнтуючись на те, що вона зможе зробити, розвиваємо поступово, адаптуємо її і вдосконалюємо її соціальну сферу, так, взаємодію з іншими дітками. Робота з батьками обов'язкова. Чому? По-перше, батько, мати або всі інші близькі перебувають з дитиною 24 години на добу. Або там, ну, найбільшу частину її життя перебувають саме батьки. І якщо виключити із цього процесу навчання і виховання дитини взаємодію з батьками, і корекційного педагога, і батьків разом, сукупна їхня співпраця, результат буде мінімальний абсолютно. Тому що все, що ми за 20 хвилин там співпраці з дитиною, там 30 хвилин, 40 – це максимум, що відбувається, да, заняття. Все інше лягає на плечі з батьками. Якщо мама не розуміє, яким чином працювати з дитиною, як підкріплювати ті знання, які ми здобуваємо на уроці, на занятті, абсолютно результату буде, ну, дуже-дуже мінімальний. Перебування в соціумі є складним для дітей з аутичними розладами. І спеціалісти рекомендують знати кілька правил пересічним громадянам, якщо вони раптом опиняться поруч з особливою дитиною. Якщо ми просто їдемо у маршрутці або в громадському іншому транспорті з такою дитиною, і таку дитину ми бачимо по якихось змінах поведінки, найкраще не реагувати на це абсолютно. Бо дуже багато там бабусі, там знаючих мамочок починають батькам говорити, та або заспокойтеся, або дайте їй те, що вона вимагає. Все втручатися не варто. Якщо в громадському транспорті, то просто не звертати увагу. Якщо така дитина навчається разом з вашою дитиною, то на особистому прикладі варто своїй дитині показати, що ця дитина звичайна, ну, звичайно, вона особлива, але вона така сама дитина, да? Їй потрібні ті ж самі умови для існування, їй потрібно так само задовольнити свої потреби. Просто ця дитина не може, не вміє показати, що їй саме потрібно в даний час. Тому вона, ну, так проявляє свою поведінку. І на своєму прикладі навчити дитину таких дітей підтримувати, допомагати їм, ні в якому разі не ігнорувати, а взаємодіяти і протягати руку допомоги, ну, наскільки ця дитина може її сприйняти. На 1 лютого 2019 року на Черкащині діагностовано 248 дітей з неврологічним розладом аутизм. Про це зазначає голова громадської організації Лілія Мінакова. Родини, які стикаються з таким діагнозом, потребують психосоціального супроводу, консультування та психологічної корекції. Моя дитина аутист, і я дуже рада, що є така організація, як ми просто інші. Це так званий осередок для таких діток з особливими потребами, де вони налагоджують свої перші когнітивні функції, вчаться спілкування, тому що в звичайному суспільстві їм дуже важко це робити, а тут вони можуть більш повноцінно вчитися, жити і привикати до суспільства. Якщо ви батьки, які щойно дізналися про особливість вашої дитини, а саме про аутичний розлад, то варто не залишатися наодинці з цією проблемою, а звернутися до лікарів, які перенаправлять вас до спеціалістів, котрі надають допомогу такій категорії людей.
Я б рекомендувала батькам не впадати в паніку, зібрати всі свої сили, прочитати інформацію в інтернеті, передивитись передачі про таких діток, пошукати організації, дитячі установи, школи, садочки, де займаються з такими дітками, і займатися, все в їхніх руках. Аутизм – це не присуд. Аутизм – це хвороба, з якою цілком можна жити. Хоча деякі специфічні особливості аутичної дитини, ймовірно, збережуться на усе її життя. Головне – не здаватися, а вірити. І це завдання не тільки для самих аутистів чи їхніх батьків, але й для всіх нас. Адже цивілізованість суспільства визначається ставленням до тих, хто потребує його опіки. Ось таку інформацію маємо для вас на цю хвилину. Дякуємо, що цей час ви провели разом з нами. Завтра буде новий день і нова тема для обговорення. Тож побачимося завтра. Бувайте!